Нещодавно у Мукачеві пройшов благодійний аукціон, під час якого збирали кошти для дітей із Чернодіївського дитячого будинку. Тут вихованці сиротинцю виставляли на продаж свої творчі роботи. Сьогодні є представлено 16 робіт дітей від 6, від 7 років і до 14. Вони займаються творчістю, малюють різного роду роботи, не тільки акварелью, але мають і ліпку з глини і муки, мають можливості робити з бісером і з кольоровою бумагою. І виробляючи свою роботу, ми побачили, що якось їх можна реалізувати. Таким способом, як це сьогодні аукціон, ми можемо допомогти тим дітям. Головна мета цьогорічного аукціону – зібрати кошти на спеціальну кімнату для дітей з обмеженими можливостями. Ми вирішили його направити, щоб допомогти діткам, яким важко ходити, у яких проблеми із ходьбою, спиною і з ногами. На жаль, у нас такі дітки теж уже є в дитячому будинку. Ми хочемо їм допомогти придбати таку кімнату, в якій вони можуть робити повну реабілітацію для того, щоб ходити. Маленька Ніколета на аукціон виставила власну картину, яку створила методом квілінгу – зимове дерево, що символізує родину. Картинка, яка подобається, брати ленточку, крутити, мало клея намазати і акуратно прикласти до картинки. Вихованці дитячого будинку розповіли про те, як створювали роботи для благодійного вечора. Беремо картинку, яка ся подобає, до нього вибираємо бісер, до нього потім трошки клею кладемо і потім паличкову викладемо. Я готував декупаж, Ейфелеву вежу, я в неї вклав своє терпіння і душу. Просто мрію побувати в Парижі. Найдорожчий лот пішов за аукціону за 5 тисяч гривень. Авторка роботи розповіла про процес створення виробу. Насправді, мені дала натхнення моя вихователька Мар'яна Іванівна. Ми разом з нею, вона мені трішки, звичайно, допомагала, тому що в нас були різні такі підготовки, різні квіточки. Це дійсно самородок. Вона любить займатися всім, що їй попадає під руки. Вона все вміє зробити гарно. Я хочу просити Бога її долі, щоб вона вивчилася на того, кого вона хоче бути дизайнером. Директор дитячого будинку пишається, що її вихованці доброю справою допомагають іншим діткам впоратись із труднощами. Від того, як вони зустріли цих дітей, вони сказали мені самі, давайте поможемо, як. Я тоді кажу, давайте зробимо роботи. Нам Рената запропонувала їх продати. Реально вони розуміють, що ці роботи не стоять того, але вони розуміють, що люди добрі і хочуть допомогти. Жінка переконана, що заняття творчістю, які проводяться у їхньому сиротинці, допоможуть вихованцям у майбутньому. Вони прикладають зусилля, є відповідальність, розвивається смак. А ще Мар'яна Іванівна їх вчить робити те, щоб прикрашало їх оселю. Тому що мої діти особливі, вони не мають свого даху над головою. І коли їм Бог дасть де жити, треба його приводити в порядок самому. У них немає готових квартир і готових будинків. Гості заходу радіють, що до благодійного аукціону долучається все більше людей і що такі вечори дарують діткам позитивні емоції та можливість реалізувати чиїсь мрії. Я дякую людям, хто сьогодні прийшов, і дякую за підтримку. Дуже важливо підтримувати такі акції. Не бійтеся цього, приходьте. Любою сумою підтримайте проект, пов'язаний із дитячим будинком Чернодіївським, із цим реабілітаційною цією кімнатою, тому що здоров'я дітей, воно найважливіше. Кошти, зібрані під час цьогорічного аукціону, вже побили рекорди минулого року. І тепер кімната для діток з обмеженими можливостями стала ще ближчою до своєї реалізації.